пожежа сталась по вулиці Известий. Виною – саморобний обігрівач. С начала года в Краснолуцком городском управлении государственной службы по чрезвычайным ситуациям зарегистрировано 20 пожаров. 6 человек на них погибли. Основной причиной гибели людей на пожарах является их собственная халатность при курении, а также нарушение правил пожарной безопасности при использовании электронагревательных приборов. Більша частина загорянь – вина самих погорільців, стверджують рятувальники. Проте від пожежі не застраховані і благополучні городяни. Вранці 13 січня надзвичайники гасили полум'я у господарському приміщенні по вулиці Дубенка. Загоряння ліквідували у найкоротший термін, адже поруч із будівлею знаходилась труба газопроводу.